На черговому засіданні виконавчого комітету було розглянуто 17 питань порядку денного. Одним із ключових стало рішення про передачу товарно-матеріальних цінностей військовим частинам Збройних сил України. Це є черговим кроком у допомозі нашим захисникам. Військова частина АС, квадрокоптер DJI Mavic Thermal вартістю 153 500. Військова частина АС, тепловізійний монокуляр ЦПО. 9 штук по 43 тисячі на суму 387 тисяч гривень. Військова частина АС-3 наземну станцію управління FPV-дронами, зарядним пристроєм та кронштейном. Вартість наземної станції 72 тисячі, зарядного пристроя та кронштейну відповідно 2300 і 200. Прошу підтримати. На засіданні було продовжено строк дії паспортів прив'язки для тимчасових споруд, що дозволить місцевим підприємцям продовжувати свою діяльність на визначених місцях. 6 тимчасових споруд по вулиці Рєпіна, крім Богдана Хмельницького. Богдана Хмельницького – це зупинка, стоїть тимчасова споруда. І по вулиці Рєпіна всі ТЕСи до кінця року, крім кондитерської фабрики, вона стоїть напроти. У нас була зустріч проведена з підприємцями, для тих, хто не знає, зокрема по вулиці Рєпіна, ліва сторона, яка стоїть під парком, у них є зобов'язання, ми їх попросили, вони не змогли відмовити, до кінця року вони взяли на себе зобов'язання зробити зелену зону, тротуарну доріжку, благоустрій території однотипний для всіх, тому ми продовжуємо паспорта прив'язки до кінця року і чекаємо виконання їхніх зобов'язань, потім наступні будуть продовжені на довший термін. Особливу увагу виконавчий комітет приділив питанням, пов'язаним із захистом прав дітей. А саме, ухвалено низку рішень щодо підтримки неповнолітніх, забезпечення їх житлом і навчанням.